собі ситуацію, що сьогодні обласна рада має таке достатньо національно спрямоване забарвлення політичне. Наступна каденція може бути іншою, і це може призвести до певного спотворення, власне кажучи, премії Степана Бандери. Ну, я собі так уявляю, дивіться, ви виходьте, виходячи з вашої риторики, уявімо собі, що наступна обласна рада буде... Моя риторика – це моє життя. Я розумію, але виходячи з неї, уявімо, що наступна обласна рада буде більшість мати ліберальну. І присудить премію Степана Бандери, скажімо, Мариновичу. Вам як засновнику, мабуть, це було б неприємно бачити, правда? Я з цього приводу оголошу протест. Це шановний пане Мокрик, ваше прізвище, так? Знаєте, який головний принцип життя вільних людей? І цей принцип проголосив Ісус Христос у своїй надмірній проповіді. Навчіться жити тим, що відбувається сьогодні. Чому я маю думати про те, хто завтра прийде до Львівської обласної ради? Я не маю часу в голові ганяти негативну енергію. Розумієте? Якщо так мислити, то тоді треба застановитися над тим, чи потрібна нам Шевченківська премія. І в суспільстві йде дуже багато розмов про те, що величезна кількість абсолютно неадекватних людей цю Шевченківську премію отримає. Пам'ятаєте, один відомий український письменник казав, якщо хтось заслуговує на Шевченківську премію, то це тільки Тарас Григорович Шевченко. І свого часу він від цієї премії відмовився. Чесно кажучи, якщо хтось і заслуговує на премію Степана Бандери, то, направду, тільки Степан Бандера, можливо, що Шухевич і Коновалець, і, власне, це покоління героїв, яке відійшло. Це покоління героїв, яке відійшло, воно стало для нас класовою. Тому я би не думала про те, якого складу буде наступна міська обласна рада, а я думаю про те, як нам, направду, ставати героями. Ну, звідки брати сили, щоб чинити так, як оце покоління 50-60-х років? Звідки брати сили, щоб, принаймні, бути такими, як були наші батьки? Ну, принаймні, я за своїх можу з певністю сказати. Тому я не думаю про характер забарвлення, як ви метафорично означили, Львівської обласної ради наступньої, чи характер забарвлення Верховної Ради. Я думаю про те, якого забарвлення є і сьогодні. І наскільки ця моя барва, є в унісон з тою кількістю людей, які потребують, аби я діяла так, як вони цього.